Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про зйомки нового фільму дніпровської режисерки «Митці в окопах». Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії режисерка, документалістка та продюсерка Катерина Стрельченко. Раді бачити вітаю. Вас тут. Вітаю. Пані Катерино, як же і коли виникла ідея знімати фільм «Митці в окопах»? Яка мета цього проєкту? Про що він? Одразу скажу, ідея належить не мені. Десь ще зимою поступила пропозиція від Яни Тимошенко зняти такий фільм. Вона озвучила тему і скажу відверто, на початку вона мене не дуже промотивувала. Я кажу, добре, давай спробуємо, але я гадки не мала, уявлення не мала, як його знімати, для чого. Вже згодом я зрозуміла, що це чудова можливість дослідити, як в нашому суспільстві взагалі відбуваються внутрішні зміни, в тому числі, в першу чергу, у митців. Адже через митців, через їх творчість іде така трансляція, да, певних наративів. І от вже перші інтерв'ю, які ми провели, говорять про те, що да, зміни відбуваються, і вони серйозні, тому що ми можемо прибирати пам'ятники російських класиків, ми можемо кричати якісь такі гасла, да, але це може бути ширмою. Насправді дуже важливо, щоб українське суспільство змінилося всередині і щоб ці трансформації були добровільні. Я не вірю в те, що можна примусити когось розмовляти українською або любити там Шевченка чи когось іншого, слухати тільки українську музику. Люди мають свідомо і добровільно захотіти дивитися українські фільми, досліджувати український живопис, більше дізнаватися про українських митців. Тому я просто схопилася за цю можливість, і ми одразу почали продумувати, яким же чином ми можемо створити цікавий продукт. Коли почали зйомки, як підготовка до цього йшла, з чого почали? Саме складне було, мабуть, визначитися, кого ж ми запрошуємо у фільм, тому що він обмежений, да, певним хронометражем, а митців дуже багато. Митців, які вимушені були взяти до рук зброю, щоб захистити Україну, це прекрасні люди, цікаві, чудові. І скажу відверто, вибір був складним. Він і зараз продовжується. І у нас кілька критеріїв, за яким ми відбираємо своїх героїв. Ну, по-перше, це такий, знаєте, внутрішній мій, внутрішній режисерський компас. От я дивлюсь на людину, ми проводимо зуми, можемо подивитися інтерв'ю, які є в Ютубі, та навіть по фотографії ти вже отримуєш якусь певну інформацію. І от щось в мені всередині має відгукнутися. Я слідкую за тим, як людина говорить, харизматична, не харизматична, які цікаві речі вона може розказати, досліджуємо її творчість. А потім, скільки б ми не планували, треба враховувати той факт, що це справжні військові, які можуть переводитися в інші підрозділи, які можуть врешті-решт просто передумати. І інколи ми проводимо велику роботу разом зі сценаристом підготовчу, а у людини змінюються обставини. От таке теж буває. Ну, фільм про митців в окопах. Чи всі митці, які потраплять до вашого фільму, дійсно перебувають в окопах на полі бою? Вони всі перебували в певний момент в окопах. Чи знаходяться вони в даний момент? Ми такої вимоги до них не ставимо. Вони не мають прямо на момент наших знімань бути в окопах буквально. Але фактично всі, з ким ми спілкуємось, були в гарячих точках, в них є якесь архівне відео. Це, до речі, ще один з моментів, який ми враховуємо, тому що якщо зараз людина займається, ну, логістикою, да, теж важливий такий напрямок, але важко щось таке показати, я дивлюсь, що ми можемо, чим ми можемо доповнити її історію. І архівне відео зняти навіть на телефон завжди йдуть в плюс. Це маємо так бачити. Ми боремось за культурну ідентичність, і саме через митців ми можемо це побачити, вже через їх погляд. Правильно ви зазначили, що дійсно людей мистецтва, які захищають, боронять нашу Україну і всередині полюбують дуже багато зараз. Як же обрали, скількох саме ви обрали, скільки увійдуть, конкретно є цифра, скільки увійдуть до цього фільму? Є. У нас одразу була визначена кількість, це 7 митців. Звісно, не всі вони чоловіки, у нас має бути якийсь мінімальний гендерний баланс. Так, чоловіків більше, і, напевно, їх, можливо, буде 5 чоловіків, 2 дівчат. Дівчата, до речі,
я вже підозрюю, от вони нас будуть в вогоні, як то кажуть, тому що перші митці, з якими я спілкувалася, вони такі виховані, культурні, стримані. І не повіриш, що в них за плечами такі штурми, не серйозні такі речі. А от дівчата, вони горять. Я не хочу зараз відкривати всі таємниці, але я дуже сподіваюся, що з попередніми домовленостями вони набудуть силу в майбутньому. Просто хтось з митців зараз навіть перебуває за кордоном, от наша, одна з наших героїнь, госпітальєрка, і ми дуже чекаємо на її повернення, щоб нарешті почати з нею працювати. Можу сказати, що ми стараємось підбирати їх, по-перше, з різних регіонів, а по-друге, за різними напрямками діяльності. Це може бути режисер, поетка, скульптор, художник, актор, співак. От, до речі, в Дніпрі відбулися нещодавно знімання гурту «Громадянин Топінамбур» до Роми Забуги, солістам, які боронять нашу Україну. Ми ще не доїхали фізично, це ще в планах, але з його колегами вже поспілкувалися. Як пройшла ця зустріч? Про що домовились, коли можна вже чекати цього? Вони не одразу погодились показати нам свою базу, де проводили репетиції 20 років. Вони такі скромні люди, їм здавалося, що от якось несолідно проводити репетиції в гуртожитку, в підвалі. І я їх довго переконувала, що зараз йде війна, і я не шукаю тих, хто показово це робить. Проводити саме репетиції на якомусь такому лакшері рівні. От життя таким, яким воно є. До речі, для мене дуже цінні ті люди, які створили себе самі. Я це дуже ціную в людях взагалі, вміння йти от незалежно по життю, ні від кого не залежачи. І для мене, от, приклад топінамбурів, перше, мені подобаються їх пісні, напевно, парочку ми візьмемо у фільм, вони його прикрасять. По-друге, приємно, що Роман з Дніпра, і мені хотілося б, щоб хоча б один з акторів був наш дніпровський, хоча я намагаюся бути неопередженою, звісно. От чи охоче самі герої погоджуються на зйомки, чи були випадки, коли ви обрали когось для свого фільму, але вони відмовлялись? Так, вже два випадки таких було, але з самого початку, ще не почавши працювати, створювати трітменти, там синопсиси, ми розуміли, що так, скоріше за все, і буде. І ніяких образ ми не маємо до наших героїв. Це життя, це війна, врешті-решт могло щось таке трапитися, що просто людини настрою немає, обставини якісь такі певні, бо вони дійсно бачать дуже багато важкого і трагічного. Тому я з вдячністю, коли людина знаходить час між своєю службою, це завжди перемовини довгі, тривалі. З той же, от я їхала до вас, ви якраз говорили з прес-службою, мені розказували, та від кого ж ви акредитовані? Я говорю, канал відкритий, наш партнер. Чи все у вас є? Давайте. Ну, мені подобається, коли прес-служба розуміє ситуацію, вона абстрагується і каже, я вас чудово розумію, я сам журналіст, давайте подумаємо, що ви можете зняти, тому що далеко не все ми можемо зняти і дозволити показати в кадрі. Дійсно, війна на кожному відбиток від понесла, і це позначається на ваших героях. Як ви плануєте знімати митців, які зараз воюють? Чи будете прямувати прямо на позиції до них? Так, у нас передбачається виїзд в сторону Вовчанська. Я от прямо чекаю підтвердження і, напевно, приїдемо, попросимо у вас бронежилети для мене, для операторів, каски візьмемо і налаштовуємося на те, що все може бути, будемо старатися бути обережними, акуратними. Це не говорить про те, що всі наші митці знаходяться на передовій. Не було такої мети, але знімання там, де небезпечно, вони будуть. Дійсно. Якісь перестороги є, можливо, щось якось налаштовуєте себе на це і коли планується ця зйомка? Я дуже чекаю просто. Я налаштовую на те, щоб зняти гарний, якісний матеріал. У мене немає страху. Я філософськи до цього ставлюся. По-перше, чи має сенс переживати за те, що ніколи не станеться? А якщо станеться, чи можу я змінити, якщо це доля? Тому ставлюсь до цього як до роботи, як для можливості набрати якийсь цікавий, хороший матеріал, зняти щось важливе. Але я завжди пам'ятаю про відповідальність. Я ж не сама туди їду, ладно, я сама. І досвід в мене є, і ми ж фільми знімали про війну, починаючи з 15-го року. Ось тоді, в 15-му році, мені було страшно, коли ми приїхали.
з моїм чоловіком Дмитро Панковим, який теж зараз служить, і переміщувались по селищу зруйнованому, яке прострілювалось. І був такий момент, коли нам треба було по команді перебігати від будинку до будинку, пригинаючись. От той момент я відчула, що в мене ватні ноги. От тоді мені було страшно. Але прийшов досвід і розуміння, що якщо ти не лізеш кудись, да, де небезпечно, навмисно, якщо ти слухаєшся, якщо ти... Ще й має обов'язково бути позитивне мислення. От я на нього орієнтуюся. Ризик того заслуговує ефект, який виходить наприкінці. Так. Дійсно, щоб це прийшло на висоті, має бути якась злагоджена професійна команда. От хто 100%. У вашій команді? Як ви підбирали знімальну групу? Хто ще працює над фільмом? Підбирала ретельно. Це другий вже буде фільм, який я знімаю не в тандемі з Дмитром Панковим, а з моїм чоловіком, який служить. І у нас один оператор з Полтави, ми трошки вже з ним попрацювали. Це Максим Кривошеєв, а другий з Дніпра, це Володимир Таразевич. Теж ми з ним попрацювали в невеличкому такому проєкті. Але вже перші наші знімальні дні показали, що тандем хороший. Вони прекрасно доповнюють один одного, знайшли спільну мову, і мені з ними дуже комфортно. Це надзвичайно важливо, щоб тобі було комфортно на знімальному майданчику, і ти знала, що твої оператори тебе не підведуть і знімуть так, як треба. Ми завжди перед цим обговорюємо, що ми хочемо, як ми хочемо. Читаємо трітмент, який нам створює наш чудовий сценарист, яким я теж вперше буду працювати. Це Олександр Альошечкін, київський сценарист. Ось так, команда, можна сказати, зібрана з усіх куточків України. Вона нова фактично для мене, майже всі тут нові люди. Це не перший ваш фільм на тему війни. Ви особисто давно вже працюєте саме в цьому руслі. Чому це важливо для вас? Чи не задумувались відійти трошки від теми? Дивіться, я, мабуть, тут буду зміщувати акценти в цьому фільмі не скільки на війну, скільки на мистецтво. І я б рада була не знімати фільми про війну, а рада б знімала про ту ж історію, яку я просто обожнюю. Але я не можу абстрагуватися від того, що відбувається зараз в країні. І знаєте, я часто говорю фразою, якби ми в свій час більше вкладали в українську культуру, можливо, ми б зараз не донатили на зброю. Нас приспали, і ми втратили багато часу. Ми могли б зробити набагато більше, і інформаційна війна, ми, на жаль, в ній програємо. Україна програє, і я хочу зробити свій внесок. Я чудово розумію, що я не буду жити 200 років, я просто це відчуваю, що час, він спливає. І мені хочеться якомога більше зробити. І, можливо, за рахунок цього фільму, ще одного фільму, показати не тільки українцям, але й закордонним глядачам, що таке Україна і українська культура і мистецтво. Тому що вони переважно знають про Україну, згадують, що вони в першу чергу, Голодомор. Війну, да? Шевченка знає трохи. Але ж ми можемо розказати і показати, які наші митці унікальні і класні, що таке український живопис. Наш герой, він пише свої картини на ящиках від боєприпасів. Це теж унікально. Вони не зупиняються, їх не зупиняє навіть війна. Да, вони не так активні, але тим не менш. І роботи їх, вони теж мають відбиток того, що з ними відбувається. І це теж внесок в нашу культуру, в нашу історію, нашої країни і боротьби за Україну. 100%. Пані Катерино, які ж терміни створення фільму «Митці в окопах», який планується хронометраж, коли і де планується прем'єра? В заявці було прописано, що наш хронометраж 60 хвилин, але, напевно, ми його збільшимо до 70, тобто на кожного героя буде по 10 хвилин. Я думаю, що Український культурний фонд, за підтримки якого ми знімаємо фільм, не буде заперечувати. Менше, напевно, нам не дозволять зробити, а більше, це ж вже наш ентузіазм. Терміни, як завжди, обмежені. Вони ще й зменшились не з нашої провини, так вже склались обставини. І на знімальний період усього 2 місяці. І досить активно нам прийдеться і монтувати, і писати авторські композиції до цієї стрічки, і фарбувати фільми, робити все, що необхідно зробити, да, на постпродакшені. В жовтні буде прем'єра, будемо шукати якийсь майданчик з хорошим екраном, великим, щоб глядач міг подивитися нашу стрічку і з хорошим звуком, да, з хорошою картинкою, в чудовій якості.
Тому часу не так вже багато. З нетерпінням будемо чекати на той результат, який вийде. Чи будуть закордонні покази? З одним зі своїх попередніх фільмів про Леся Гончара ви об'їздили кілька європейських країн, де під час показів збирали гроші на потреби Збройних сил України. Чи плануєте подібне турне із благодійною метою з цим фільмом? Ну, було 17 країн, я думаю, кілька – це не зовсім те слово, яке сюди підходить. Це було унікальне явище. Я не впевнена, що можна увійти в цю воду в другий раз, тому що це був шалений ентузіазм і наш, і української діаспори, яка нас тоді підхоплювала, просто передавала отак от з рук в руки з країни в країну. Ну і плюс треба враховувати, що ми фактично все робили власними силами. Єдине, от нас підтримав $2000 нам надала компанія «Комфі». І за рахунок цих грошей все-таки були не все, хоч нас і годували, і селили, не всі витрати могла покрити українська діаспора. Але, пам'ятаєте, тоді українці могли пересуватися безкоштовно по Європі, нас це дуже виручало. То цього разу мені б дуже хотілося, у нас навіть будуть англійські субтитри в цьому фільмі, тобто дорога відкрита, але все буде залежати від того, чи знайдемо ми фінансування, чи державне, чи якийсь хтось з бізнесу захоче нас підтримати. Я залюбки, хороші стосунки з закордонними організаторами, чому б не поїхати. А якісь збори певні на допомогу, можливо, тим же самим митцям, які були в цих фільмах, в окопах знаходяться, або нашим Збройним силам плануєте проводити чи ні? Я завжди за донати і за збір, але треба про це домовлятися і дізнаватися, що з цього приводу думає Український культурний фонд. Чи дозволяється взагалі збір, якісь фінансові на показах. Тут така окрема історія. Дякую. Бажаю вам легкої продовження легкого зйомок, легкої роботи і з нетерпінням будемо чекати на результат. Впевнені, він буде таким же на висоті, як і попередні. Дуже вам дякую. Дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про зйомки нового фільму дніпровської режисерки «Митці в окопах». В гостях нашої студії була режисерка, документалістка та продюсерка Катерина Стрельченко. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі!